23 вересня у Смілі відбулася акція до Всесвітнього дня прибирання. Цьогоріч обрали нову локацію – це стадіон «Авангард». Зважаючи на реалії воєнного часу, місце Толоки не повідомляло у відкритому доступі, а лише людям, що виявили бажання зробити своє місто чистішим. Свої тренування на стадіоні «Авангард» проводить футбольний клуб «Діамант». Тож вони заздалегідь разом з тренером Дмитром Кармаренком поприбирали трибуни. А безпосередньо в день масового заходу в рамках проєкту батьки взяли пакети, рукавички та продовжили розпочату дітям роботу, поки юні футболісти напрацьовували та удосконалювали свої вміння. Сміття одразу сортували по пакетам. Виявили бажання взяти участь у акції до Всесвітнього дня прибирання і люди, що займаються на цьому стадіоні в групі здоров'я «Слов'янські практики». Серед їх числа і Анатолій, що є фактично переселенцем. Донецька область, возле Часов'я. А як ви дізнались про акцію прибирання? Мені сказали, тут наш кружок сказав. Кружок, це що таке кружок? Тут працюють, тобто займаються пенсіонери, я тут з ними, не сказали виходити, що буде тут це, прибирання. І тобто ви навіть не сміляни, не прийшли прибирати, да? Прийшов, так, да, я вже з нього прийшов десь начало 11-го. Це яку територію ви прибирали? А от тут, там же, сказати, був парк, то вирубувати був, чи вирубувати був. Багато там сміття? А? Багато сміття там? Очень, да, от цих пластмасових там. Чагарниками біля самого футбольного поля заросла велика територія. Фактично до тренажерного майданчика і баскетбольної площадки треба пробиратися зарослою стежиною. Дівчатка, що там взялися прибирати непотріб, кажуть, дуже захаращена територія. І яке сміття, пляшки? Пляшки, банки якісь, банки жестяні, кришечки. Тобто залишки відпочинку, так? Да, да. Взялись молоді люди і прибирати зону, що колись теж була трибунами стадіону. Зараз вона густо вкрита порослю, а в ній теж всякого сміття вдосталь. Молодь, яку локацію ви прибирали? Стадіон «Авангард». Яке сміття назбирали? Що наші сміляни залишають після себе? Ну, більшість, мабуть, пластикові пляшки. Пляшки, так. Угу. Дуже багато. Папірці, да, цукерок. Да, ми з пінька витягували так кульки, отак. І дуже багато і речі там знайшли там. Що ми знайшли? Одяг, взуття. Да. Взуття. Вже зіпсовані. Вдягалися, нікому не ліг. Ольга Мельник організовує смілян на такі акції прибирання вже декілька років поспіль. І, на жаль, твердить, збирають дуже багато сміття. Це свідчить про те, що містяни, м'яко кажучи, не дуже охайні. Сьогодні, 23 вересня, ми прибираємо на новій локації. Місто Сміла, це знов-таки обрали локацію, це один із стадіонів нашого міста. І, як виявилося, що саме трибуни, там, де відпочивають молодь, дорослі, у нас самі-самі забруднені. Акція направлена на те, щоб звернути увагу всіх мешканців міста за собою прибирати. Це головне. Якщо ви прийшли з пакетиками, з петпляшкою, з якимось напоями, будь ласка, забирайте їх додому або доносите до смітника. Подивіться, будь ласка, скільки сміття ми утворили за буквально невелику кількість. До акції долучилися багато мешканців нашого міста, долучилися школярі, а також футбольна команда, яка тренується на цьому стадіоні. Дітки від 2 до 7 років назбирали дуже багато пакетів зі сміттям та зробили наше місто краще. Долучайтеся і ви. Українці продовжують жити у складних умовах воєнного стану, тож для них Let's Do It Ukraine запропонували різні форми участі. Можна також проводити колективні прибирання на території установ організації, або самоорганізовуватись і обрати локацію в своєму мікрорайоні і навести на ній лад. Гасло цьогорічної акції говорить саме за себе. Зробимо Україну чистою разом. Сьогодні день прибирання лише один на рік, тому ви маєте ще 364 причини зробити наше місто охайним і привабливим. Всі учасники, що реєструвались на дні прибирання на стадіоні «Авангард», отримали подарунки від групи у Фейсбуці «Еко Сміла». Це екоторбинки, торбинки-сіточки та світловідбивні нарукавнички.